Астрологічний прогноз на 10 грудня. Овен. Нічого не плануйте, так як плани можуть не здійснитися. Постарайтеся задовольнитися тим, що буде підносити життя, не вимагаючи нічого більшого. Може з'явитися відчуття втоми. Проявіть максимум уваги і любові до своїх близьких. Тілець. Сьогодні краще відмовитися від дорогих покупок. Не варто ризикувати. Стримуйте свою надмірну турботу про близьких. Як не дивно, це може дати привід для неприємностей. Близнюки. Не виключено, що сьогодні ділові пропозиції про тісну співпрацю надходитимуть з усіх боків. Не упускайте можливості домогтися успіху. Впевненість і оптимізм допоможуть вам впоратися з накопиченими проблемами. Рак. Можливо, ви отримаєте важливе повідомлення, яке змусить вас відправитися в поїздку. Ваш успіх залежить від терплячого служіння тій цілі, в яку ви вірите. Постарайтеся зрозуміти кохану людину. Зайві емоції можуть принести розчарування. Лев. Несприятливий день для чоловіків львів. Безстрашність і категоричність суджень можуть відштовхнути від вас деяких союзників. Підвищені вимоги до партнера привести до сварки. У жінок львів з'явиться почуття ревнощів. Швидше за все, необґрунтоване. Діва. Цей день краще починати спокійно, не плануючи нічого. Можливо, ви відчуєте, ніби вам чогось у житті не вистачає. Вечір цього дня присвятіть відпочинку і активному спілкуванню з дітьми. Терези. Вам доведеться поєднати домашні клопоти зі службовими проблемами. Рішення нових питань із реалізацією планів попередніх днів. Впевнено йдіть до поставленої мети. У будь-якому випадку вам потрібно дивитися в майбутнє з оптимізмом. Скорпіон. Сьогодні ви можете поставити під сумнів старі зв'язки і родинні стосунки. Виникне важка ситуація вибору. Відчуєте виснаження і втому. Не варто легковажно ставитися до цих симптомів. Вони повідомляють про нераціональне витрачання сил. Стрілець. Сьогодні краще займатися тільки звичайною для себе роботою або завершити відкладені справи. День пов'язаний з перетворенням космічної енергії, тому не варто приймати відповідальні рішення. Зірки попереджають, що сьогодні ваша любов до ризику і небезпеки може стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям. Козиріг. Сприятливий день особливо для чоловіків-козирогів. Ви можете досягти успіху у представниць прекрасної статі. Встановити нові зв'язки або переосмислити старі прихильності. Для жінок-козирогів вірогідні домашні клопоти або проблеми у відносинах з партнером. Швидше за все, вашим планам не судилося здійснитись. Водолій. День відновлення втрачених зв'язків. Люди, які були вам дорогі в минулому, знову з'являться на вашому шляху. Можливо, вам вдасться виправити помилки і непорозуміння. Постарайтеся уникнути зайвої відвертості. Тримайте при собі свої плани на майбутнє. Риби. Сьогодні займіть вичікувальну позицію. Бажано не втручатися в звичайний хід подій. Тоді більша частина неприємностей зникне сама собою. До кінця дня ви відчуєте спокій і рівновагу. Це був астрологічний прогноз на 10 грудня.